світочами нашої України. Так що слово Кузьмі Івановичу. Це доброго дня, шановні учасники, дорогі співвітчизники. У цьому. І так сьогодні вже було сказано, що сьогодні чергове традиційне зібрання літературної спілки Поділля. Ну, але оскільки тут багато ще із товари із об'єднання громадських організацій ХОУП, то це спільне. І ну, основний так спікер, доповідач – це я. І це зібрання приурочив я хотів, ну і мені надали таку можливість виступити із своїм матеріалом, над яким я довго працював. Це називається «Постгеноцидний синдром українців». От він, цей матеріал, не безпосередньо, а це матеріал про Голодомор. Голодомор в цьому році ми відзначаємо 90-ті роковини із часів геноциду. Тож я попрошу заслухати цей матеріал. І разом з тим, ну, ми б хотіли б започаткувати в рамках роботи тут спілки Поділля чи ширше, але таке поняття, як інтелектуальні монологи чи інтелектуальні діалоги, або і монологи, і діалоги. Тож я попрошу вас критично подивитися, послухати цей матеріал, і потім вискати свою думку, чи має ця ідея продовження, чи справді це нам є потреба. Ну, допустимо, хмельничани проводити час від часу отакі, ну, інтелектуальні, назву так голосно, як монологи чи діалоги. Отож, 90... Мій матеріал називається, да, я сказав, мій матеріал називається «Постгеноцидний синдром українців». Ну, синдром – це характерні ознаки хвороби або симптоми хвороби. В цей день я вважаю, і от я з цим ношуся, скільки, ну, вже, можливо, на язикові мозоль бути, але я ношуся і буду з ним носитися, тому що в цей день, завтра, післязавтра, у шостій школі, в третій школі повинні діти на пам'ять вивчити, а в цей день просто як очі наші розповідати слова Івана Драча. Є виголошений ним на міжнародній конференції в 93-му році по Голодомору. Тоді він сказав, найперший урок, який стає невід'ємною частиною свідомості кожного українця, є те, що в Росії не було, немає і найближчим часом не передбачається іншого інтересу в Україні, як винищити до ноги, до пня українську націю. Це повинні діти знати, так як в свій час ми знали, о, великий і могучий русський язик, ти один не... і так далі. І або Бородіно, здоровезний вірш, але ми знали його все на пам'ять. Отож, знищено за період, коли безпосередньо вже Росія має вплив на Україну, знищено дуже і дуже багато наших співвітчизників. Мільйони, зокрема, в 33-му році, трохи більше 10 мільйонів. Це астрономічна цифра.
Ну, товариство, ну, нічим ми не можемо вже допомогти тим діткам. Але в 90-ті роковини, в час загибелі більше 10 мільйонів наших співвітчизників, давайте вшануємо їхню пам'ять і подумки на протязі хвилини помолимося. Хай їм Бог пошле Царство Небесне, а ми їм вічною пам'яттю. Спасибо. Не є я таким природженим спікером так далі. В вищій школі, коли я навчався, програму я тягнув, але коли йшов на екзамен, завжди по тих питаннях, які де я не доучив, в мене був шпаргалка в цій кишені і так далі. Тож ви даруйте, що я теж буду підглядати на шпаргалки, але буду говорити те, що є, це свої переконання. У своєму виступі і в цьому матеріалі, ну, принаймні так мені здається, я хочу відповісти на питання, чому ми маємо невдачі останні десятиліття нашої новітньої історії. Як мені вдасться побачити? Для початку я проілюструю, те, що ви знаєте, але я нагадаю всім, неадекватну поведінку нашого суспільства, можливо, так би мовити, нас з вами всіма. Можливо, з вами всіма. Неадекватна поведінка. 1991 рік. Майдан біля кінотеатру, тоді був Чкалова, сьогодні щось із Шевченка. Ми виходимо, ми і рухівці виходимо із синьо-жовтим прапором і переконуємо, хто проходить так далі, там вулицю, що це наш прапор. Хтось там зупиняється, хтось не зупиняється. Ну, все-таки діалог нав'язується, тому що ще на той час і міліція могла тебе затримати, порвати прапор і так далі. А тому оцей. Тоді зупинялися, бо це було в диковинку. Зупиняється жіночка. Жіночка по обличчю запалену, по руках, по потрісканих. Видно, що крім праці вона нічого не бачила, особливо в житті. І вона починає з нами вступати в полеміку. Ну, ми грамотні, починаємо її розповідати, що це наш прапор, ще Грунвальдська битва, коли була в 1000 якомусь році, там був. А подивіться, на Запорізьці пишуть листа царецькому султану Вілі Репі на картині. Бачите, там теж є наш прапор, і це наш прапор, так далі. Жінка не може зговоритися із нами, тому що в нас, вибачте, язики вже більш підвішені. Так. Але не погоджується там. І на кінець вона каже: а я під радянським прапором родилася, і під цим прапором я хочу вмерти. І тут з вищими освітами своїми ми не маємо що її відповісти. Це перше. І це якби це була однакова, це був феномен.
то можна було б не згадувати, а це тисячі так вважають. Далі, в 97-му році ми випроваджаємо свого племінника в армію, і там трохи випили, стоїмо, балакаємо, підходить пожила жінка і говорить, звертається до мене, ну тому що я з Хмельницька приїхав. І вона каже, а Кузьма, а все одно нас Росія завоює. Я кажу, тітко Ніно, а чому раптом? Якщо вона колись сунеться на нашу землю, в Україну, то ось я, Микола, Степан візьмемо автомата і відгонимо їх. О, то ти що, Кузьма, будеш стріляти в братів? Так далі. Це можна б теж було її не брати до уваги, якби це вона була одна. Так вважають на сьогоднішній день. Багато тисячі наших співвітчизників. Співчинки. Вони можуть завойовувати нас, а нам братів стріляти не можна. Тобто наяву звикнута свідомість, звикнута психіка. І останнє. Таких прикладів можна наводити тисячу. Я обмежу тільки колег наших хазяїв. В цей Шепетівський музей. Раптом пару років тому назад всі працівники Шепетівського музею на стіну лізли тільки музей імені Ніколая Островського. Демагогія була там, зашкалювала. Це наша історія. А ви знаєте, що хто не знає своєї історії, той не гідний свого майбутнього і так далі. Вся ця, ну не мов би, правильно це, але щоб залишався музей Ніколая Островського. Я більше не буду приводити цього прикладу, тільки назву. Дивіться, симптоми неадекватної поведінки визначені нашими вченими, політологами, журналістами. І відтільки послухайте букет. Безвідповідальність, байдужа бездумність, катастрофічний брак самоповаги, патерналізм, амбівалентність. Амбівалентність – це коли одна та сама подія, але в залежності або так, або так. Або так, або так. Значить, я вважаю вершиною амбівалентності свою сусідку в Пирогівцях. В Пирогівцях, яка прийшов колишній бригадир із тюрми. Він щось там за самогонку, що попав на рік чи на два. Так далі. Ну, але він такий хазяйський, і в селі там не дивляться, що він на самогонку попав. Це не являється злочинець. Що гнав самогонку. Ну і вони знов ставлять його бригадиром. Але жінці він не подобається. І моя сусідка говорить, люди, та ви що, вообще? Ви що, не знаєте, де він був, так далі? І ви стовбите. Хорошо, ладно. І потім, який 2010 рік, я чую, як вона говорить із сусідами. То що, будемо голосувати за Януковича, вона каже. Ну, то я не знаю, що там ті говорять, вона каже. Розказують, що він скрізь був, то може й біду знає. Позволяєте це? Це тобто, що він здирав шапки. Так далі. Представляєте, оце амбівалентність. Так далі. Раз. Це не поодинока моя сусідка. Таких тисячі. Вульгарність, хамство, цинічне пристосуванство. Це не я склав цей. Це склали, ну на сьогоднішній день вони лауреати Шевченківських премій, наприклад, Тарас Прохасько там, і інші так далі. У цьому. Основна причина цього неадекватної поведінки – це меншовартність. Меншовартність – хвороба, якою заражене, ну так як COVID-19 і так далі, можна кожен був заражений все українське суспільство. Я зупинюсь трошки
меншовартності, тому що ця хвороба на сьогоднішній день неподолана, неподолана. І я спинюся, я буду ілюструвати на собі, не тому, щоб засвітитися, а я її пережив, я був хворий, глибоко хворий на меншовартність, і я її пережив, і тому мені найкраще ілюструвати своїм прикладом. У другому, третьому, четвертому класі, коли я після війни пішов у семирічну школу, на нас посипалася маса інформації про український народ як зрадники. Вчителька в четвер, кожний четвер нам розповідала, ну, не кожен четвер, там були за успішність квартала, за поведінку і так далі. Але часто вона нам розповідала, що воно вбилось у мене як цвахом в голову. І німці так далеко зайшли під час Великої Вітчизняної війни, аж до Сталінграда, до Москви, тому що вони напали на Радянський Союз, на нашу батьківщину, і зразу в Україну зайшли, а тут українці здалися їм, і відкрили фронт. І тоді німці вільно через Україну, аж пішли до Росії, бо предателі. І лише в Росії, під Москвою, під Сталінградом, коли вони вже прийшли на територію русських, русські ополчилися і дали німцям відсіч, а згодом вони в 44-му році весною визволили і нас. Що я міг тоді відповісти вчительці, коли я вихований з сім'ї, що сказала вчителька, то істина. Нічого, але це і мої однокласники нічого їх не могли до цей. Ми мовчали, але ми відчували, що ми ж то українці, а наші батьки предателі. І ми росли слухняними, мовчазними і тероризованими. Але людська душа така, що вона хоче якось вивільнитися. Я пам'ятаю, що в третьому класі я після оцих всіх цих вирішив, що я ще переконаю українцям в школі до сьомого класу, а після сьомого класу я десь виїду десь в місто чи куди-небудь, і там перепишуся на русський. Так я хотів скинути з себе якось тавро предателя, на народу предателя. Ну і я так і зробив. Після цього 10 класу я поїхав у Донецьк, на Донбас, і зразу ж, ну, російську мову я так чи інакше після школи якось знав. Недосконально, зразу перейшов на російську мову. Але Бог милував, що я міг все-таки спостерігати, аналізувати. І я запитував фронтовиків, кажу: дядьки, а чого от в нашому селі жоден із наш хлопець, який йде в армію, не служить на території України? А вони говорять: ну, так положено. На території України служать русські, грузини і так далі, а українці служать в цей ограничений контингент войск у Германії, Мурманськ, Заполяр'я. От там служать. Так далі. А як до війни було? Як до війни? Так само. Політика партії в цьому відношенні не мінялася. Так я тоді думаю, значить. Так не українці ж, виявляється, відкрили фронт. Українці фронт оголили, виявляється, росіяни, тому що а я вірив своїм дядькам, їм не було можливості мені брехати, що раз вони здалися чи втекли, то це ж не українці відкрили фронт.
І потім я почав вже, значить, критично дивитися на радянську пропаганду. Через деякий час я вже, в мене було достатньо аргументів, що мій народ, моя країна на державному рівні обріхується сусіднім етносом, який в центрі Москви. У цьому. Ну і потім, ну де вже я звільнився від меншовартності, це все-таки завдяки це мордовським таборам. Мордовським таборам, оскільки там було досить багато бандерівців, вояків, які відбували там, закінчували або 27-річний, або 25-річний термін ув'язнення. Там багато було у мене з ними різних контактів, зв'язків. Я тільки приведу один приклад, де я, ну, із рядом інших, де я почав гордитися, що я належу до цієї нації. Я працював у першу зміну, і ми першу зміну закінчили. Я працював в котельні, і ми вийшли на майданчик, де там 15 хвилин ми тасуємося, поки нас там ставлять в десятки, поки нас там облапують і считають, чи ніхто не втік. І тому ми крутимося. А в цей час наші співкамерники зайшли в котельню і почали, так би мовити, піднімати тиск пару, бо там треба було відповідний показник. І вони, щоб швидше розгорілися, вони десь достали старих скатів автомобільних, і туди напхали туди. І дали тягу. Вони почали по-самошедшому горіти. І через високу трубу горіла вугляки гуми, почали вилітати і як фугаси падати тут на подвір'ї. І, зокрема, почали падати на розкройний цех, де приходили вагони з лісом, їх там розрізували. А там вони покриті щепою, це дерев'яні дощинки. Ну і воно почало тліти. Заходилися перші, хай Бог простить, німці. Вони ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, почали десь вже знайшли драбину, знайшли якісь тички і почали це згортати і так далі. Но я на той час вже не любив запопадливого раба. Я так і тримаю, два німці тримають. Ну, ці зеки. Два німці тримають драбину. Так, ну, а там один збирає. Ну, я підходжу до них і кажу, що боїтеся, що згорить розкройний цех? Ну, вони на мене не показують так з докором. А що, ти думаєш, що Пікулін, начальник табору, буде його відстраювати? Нам не прийдеться його відстраювати, так далі. Ну, раз так далі. І я відійшов від них. Рядом, недалеко, стояла з першої зміни група бандерівців. Вони так відійшли рівно стільки, щоб їм вояки не падали їм за шию. І стояли і розмовляли. Я підійшов до них і теж так нарочито, серйозно кажу: а хлопці, дядьки, а чого не гасите цьому? Ну, вони так щемності до мене. Ми так подивилися, а що гасити? А там де димит. Ну, далі. А я далі кажу: так Пікулін же ж не буде, вам же ж прийдеться його цей. Ну так, начальник табору не буде. Ну,
Заставлять, будемо відбудовувати. І далі пішли, далі пішли. Далі. Я бачив, да, вони раби, вони невільники. Але це були раби-невільники, але в душі в них людська гідність залишалася, і вони були незапопадливі до цього. І там маса інших випадків. Але я позбувся меншовартості. І вже не зрікався ні української мови, ні говорив, що о, та ми такі, та з нашим народом це не зробиш, бо ми отакі, так далі. Але я бачив, що тисячі, десятки тисяч моїх співвітчизників відхрещуються від своєства, відхрещуються від того, що він українець, відхрещуються від своєї мови материнської, мови і переходять на російську мову. Ну, я теж чув тиск на свою українську мову, але я не вважав, що це серйозно. Ну, мені десь так в процесі життєвої такі практики повсякденної, мені теж не раз, ну, кілька разів мені приходилось на протязі оцих 10 років. Кілька разів я попадав, що мені говорили, коли я третій раз повторював українською мовою, і нарешті їм доходило, що я хочу, то вони, таке-то ти. Ну, а що ти не мог сказати по-чоловічески, так далі. Ну, я їм відповідав без надриву, так якраз я і на людській мові вам і сказав. І все. І я не вважав, що це такий тиск, що вже треба цього. Але я відчував, що існує десь якийсь величезний, надзвичайної сили тиск, який заставляє своє єство звільнятися від своєї єства. І першу мені підказку зробила це наша громадська діячка в діаспорі Любов Дрожевська, яка мені попали її спогади. У 33-му році вона була студенткою Харківського пединституту, і її як старшокурснику послали на педагогічну практику на залізничний вокзал. Ну, вона туди з направленням прийшла, так далі. Ну, вона її там прийняли і повели її в тупікову колію. І там стояло декілька вагонів з дітьми. Це були діти, батьки яких або померли, а вони якимось чином залишилися, або батьки були вивезені як куркулі, а вони якимось чином тут залишилися. Дітей було багато. Любові Дрожевській дали один вагон і сказали, що вона тут піноровожата і так далі. Діти були від 3 до 14 років. Ну, по-перше, діти були тероризовані. Вони завжди з острахом питали: тьотю, що з нами буде? Тьотю, що з нами буде? Так далі, дітки. Але в один погожий день вона десь дістала олівців і вивела їх з вагона на вулицю і сказала: там дивіться, де ви зможете присісти, так далі. Малюйте, що хочете. А потім вона переглянула малюнки. Так от, старшенькі діти, які вміли писати, вони не одна дитина, а багато дітей, через те, що вона була шокована, ця студентка, багато дітей, які там в вагоні жили, написали: «Хай живе Сталін» або «Слава Сталіну», і обрамили це квіточками. Так далі.
І тепер постає питання, а що за феномен, а що раптом? Адже ж діти бачили, що цей ешелон вимирає, вимирає так далі. Але дітки, наші ці дітки, розуміли, що в них немає шансу спастися. Вони втікти їм нема куди. Чекати нічого немає, в них тільки загибель.